Всім привіт і слава Україні! Вирішив перевірити я таку теорію. Кажуть, як побриєшся, то знахідок не буде. Побачимо. Приїхав перший сигнал і зразу випав п'ятачок. Приїхав на те місце, де часив по золоті знайшов. І так копнув, так не глибоко був, і зразу випав п'ятачок. Так, ранній, який рік, 26-й, жалко, що не 27-й, п'ятачок 26-го року, стан непоганий. Ідемо далі. І як ви ото думаєте, що я там виймаю з цієї ями? Дивіться, на, під корнями, стриміно, вроді би, тут корінь якраз ось цього проріс. Треба зараз якось перерубати. Грубий, блін. Ледве визволив його з-під такого корня. Так, це, напевно, середньовіччя. Таке коване. Цікава знахідка. Недалеко від стремена випило совєтське чудо. Походу двадцаточка. Так. Який то в нас рочок буде? Ти що, прикалуєшся? Да ладно. Хвилинку, зараз я рік покажу. Це 44-й рік. Це раритет. Це капець. Теорія не працює. Так що можна бритись. 44-й рік. Це такий раритет, що це просто капець. І стан супер. Круто. Я не вірю. Коп вдалий. Можна їхати додому. Але ще є 2 часи. А це вже цікаво. Було 20 копійок, я почав тут знову пропікувати. Ще єлі-єлі випала монета, єлі почув. Такий якийсь. От тако. Це нас, походу, по розміру 15 копійок. І який буде тут рік, цікаво. 46-й. Ну, це стандарт. Але стан чудовий, як в тій, так і в цій. А, ну це ще й цей фокус не хоче ловити чогось. О, 46-й рік, стан пречудовий, але рік не такий, щоб був тож такий, хоча тільки 20 копійок 44-го ціниться, а 15 я не пам'ятаю. Вперед. Я вже закопав цю яму, а тут ще сигнал, походу я її викинув. От, ще одна лежить. Дивіться. Ха, прикол. 3 штучки з одної ями. Це теж 15-ка походу. А, я її ще рубанув непогано.
Двадцяточку тут трошки теж чуть-чуть зацепив. А це в нас що таке за п'ятнадцятка? Який це рік, там зараз гляну. Це якийсь капець. Щось мені здається, що 43-й це також раритет. Це як таке може бути? Ну, коротше, я прикріплю всі ціни на ці монети. Мені здається, я 43-й також не знаходив. Цікава розсипушка. От така вийшла розсипушка. Прикольно. Дуже супер. Йдемо далі. Напевно, копну цей сигнал. Дуже він мені вже сподобався. Чистенький 23. Не глибоко. Ну, пробка не повинна бути. Побачимо, що тут може ще вилетіти біля цих раритетних монет. Так. Дивимося. Непонятно. Ще, походу, не викупав. Це не воно. Ні. Що це може бути? Пробка. От йо-моє. Алкашня довбана. Житомир. Окрім тих монет, в принципі, більше нічого не попалось. Тільки попалась ще монетка 2 копійки 69-го року. І тільки що якась така вискочила непонятна штучка. Цікаво. Тут як-то зацеп якийсь. Зараз я подивимось, тирнемо, що це воно таке. Малюнок якийсь є. Знов я там розворушив гніздо якихось ос лісних. То-то я вмію попасти в ці кубла. Коротше, почистив. Це матеріал якийсь, походу, як то цинк. Тяжке. Тут це не зацеп був, це просто якісь нарости желізні були. Не знаю, тут як то птичка ондо сидить на гіляшці. То таке, я думаю, що це якась ложечка була, чи вилка, може, не знаю. Цікаво. Так, заодно покажу, де я зараз знаходжусь. Отут так ріжуть ліс. Запах стоїть класний, капець. Так, це я що включив? Правильно я сказав, що то було стріміно середньовіччя. Був тільки що такий вже галімий сигнал. Ще хуже фольги. І випав середньовічний перстеньок. Ще й цілий. А навіть ще не дивився, який він. Отакий. З земелькою. Опа. Ціленький, рівненький. Зараз почухаю, подивлюсь малюнок. Він вже такий бідовий. В руках боюсь держати. Якийсь малюнок був, але тонесенький такий, що боюсь, що зламається. Та й сильніше не чухав його. Ну от, середньовіччя. От так. Ну що ж, відпрацював я сьогодні день. 3 години походив, як для 3-3 годин знахідок дуже добре попалось. Але щоб знайти ці знахідки,
треба перекопати скільки такої жбоні. Проволока, консерви, відра і так далі. А от знахідки сьогоднішні. Ще тільки що випав п'ятачок 53-го і гудзь. П'ятачок теж супер сохран. Так. Ну так, оця розсипушка взагалі круто. Такі руки, що аж страх бере. Ну добре, всім до зустрічі. А я вибираюсь з лісу.